Продовжуємо знайомитися з інструментом із храпового механізму фірми Goebel. Наступний інструмент – це інструмент GO12P. Даний інструмент використовується для встановлення локболтів, штифтових з'єднань. Вони ж також називаються пінами. Такі от мають вигляд. Їхня основна характеристика, відмінність від звичайних заклепок – це те, що вони витримують навантаження від тони, тобто тона і вище. Даний інструмент розрахований на встановлення таких пінів товщиною 4,8 мм або 6,4 мм будь-якого його матеріалу. Тобто це сталь, нержавійка і алюміній. Постачається в такій же ж самій коробці з інструкцією. Безпосередньо сам інструмент. Первинна поставка інструменту йде з носиком під пін 6,4. Зручний колпачок для відкидання носиків. Зараз будемо спробувати встановлювати штифтове з'єднання. Особливість його встановлення – це те, що потрібен доступ з двох сторін. Одягається гайка. Далі у нас іде встановлення в носик. І тепер ми починаємо його заклепувати. Тобто так же саме починає тягнутися. Тут зусилля на відрив близько 3 тонн. Як видно з відео, доволі просто і зручно. Інструмент справляється з будь-яким навантаженням.